Депутати міськради на своєму засіданні не погодились надати в оренду приміщення для двох районних управлінь казначейства – Сихівського та Шевченківського. Їх оренду переглядали щороку, адже згадані будівлі у власності громади міста. Але цьогоріч через постійну затримку казначейством бюджетних коштів проводити процедуру відмовились. Будівлю Шевченківського районного управління на вулиці Городоцькій мали передати з комунальної у державну власність. Але тепер схоже на те, що приміщення залишилось у власності громади. У самому ж казначействі коментувати будь-що відмовляються, а знімальну групу зустріли зачинені двері. Депутати ж пояснюють, таким рішенням виразили свій протест чиновникам за неперераховані бюджетні гроші, а це майже 100 мільйонів гривень. На сьогоднішній день фактично рекордна сума, яку затримує казначейство львівським підприємцям в оплату працівникам, держслужбовцям, вчителям. Власне, депутатський корпус, як представник громади, показав власне казначейству, що ми живемо в правовому полі, де є правила двостороннього руху. І з таким відношенням казначейства до львів'ян, відповідно, львів'яни десь аналогічно відносяться і до них.